останній кузі, вони принципові закоренілі федорщики. Але пан Степан обіцяв, що додати результати. Але десь буквально недавно я пересікнувся дуже сильно з Ubuntu, де мені банально треба було з одного продукту зробити пакет. Ага. Тобто можна влаштувати гонки, хто швидше зробить. Я можу особисто цим зайнятися. Ні, ну в принципі я робив колись пакети, дебільності пакети робиться трошки складніше, ніж реферки. Ну, це таки є там така. Що спеки файл для реферка зробити відносно дешево. Ну, а в дебільні все-таки треба, як мінімум, треба думати, що там де ляже. Ну, з другої сторони, це ще також виглядає, як ми будемо пекеджити. Я, наскільки пам'ятаю, основне питання з тим, що ж, ну, Кузя, ж QT так же, значить, типу, а QT, ти, як ти його будеш пекеджити? Грубо, толсто, як то кажуть, чи тонко? Тонко це треба крутити під дистрибутив. А толсто це можна зробити відносно простий RPM, тобто DEP, який лягає опт. Мімо системи. Тобто, отой толсто зробити достатньо швидко. В принципі, підхід можна зробити, як роблять розумні люди, наприклад, ті ж зі Skype. Так? Не є такі. Тобто можна декілька зробити підкрутити ідею. Ну, скайпівський пакет це поганий приклад. Принаймні, не статично лінкований, де є один бінарний, який ви побачите. Ну, ми цього зробити не зможемо з точки зору лінкування Qt, так, тому що там GPL ми можемо їх тримати окремі діла, але знову ж таки залінкувати їх десь по класи бот. Абсолютно. Ну, я так, що зробити толсто. До речі, про толсто, ну я не пам'ятаю, але для чогось я робив якось толсто, по-моєму, звертали до аудиторії, як там чи слюз стояло, чи що. Ми ставили на всі, якраз пекеджі разом з лібами і з усім. Де реально цей тарбол, який там десь розкладається, який не розтикується по системі, не відповідає депакеджінг, пекеджінг, гайдлайнс, тим усім речам. DSRG гайдлайнс. Є така штука, знаєте? Але разом з тим я прихильник все ж таки тонкого. Це треба робити. Це з точки зору банального звичайного користувача. Який би там не є там супер-пупер якийсь там знавець у всіх тонкощах. Мене цікаво тільки одне. Щоб я взяв з репозиторії, скажімо так, чи де там, чи просто окремо, і проінсталював собі на машину, і чи я там, чи мої учні могли спокійно тим користуватися і сходинки до програмування хоча б початково набути необхідних навичок. Все. Оце саме головне. Ні, на той апт дійсно додав до списку репозиторій один репозиторій, чи на лічпеді, чи де зробив апгет, там дістав ключ, якщо хочеш. Якщо потрібно бібліотека, значить так і казати, що треба для того, що ти. Ні, ви розумієте, що робиться тонко і тонко. Я можу в пакеті вказати, що йому потрібно така до бібліотеки. Ну якщо базовий дистрибутив того немає, не став людину вступу, а де вона її візьме? Ні, ми від базового дистрибутиву. Ну, тут є такий нюанс, на якому це є відкому. Просто я тому, що ви виходить так, що ви забезпечили всіх, хто на базі РПН заходить. Я вже йду. Всіх забезпечили. Ті, хто за Вінді, так само забезпечили. А про ДБА, коли ви ж не забули, виходить. Так. Ми признаємо. А нас так само не дуже і мало. Ну, ще як Ubuntu, то так більше кашчиків, треба це знати. Таке побажання вам, щоб у вас це вдалося. Ми зараз на літку організовуємо блок SummerCamp, де ми збираємося трошки ще дописати, доробити деякі нові речі в SummerCamp. І обіцяємо, як результатом цього SummerCamp, однозначно, може і швидше, якщо Степан допоможе. Хоча б товсто, товсто. Хоча б посмакувати це. Хоча б таким чином. Офіційно обіцяю. Дякую. Приймаються, що ви там говорили. Добре. Дякую. Дуже дякую. Так, у нас залишилось дві доповіді. Одна з них це Жмута Віталій. Англійської мови. Ні, англійської мови. Але треба звучити, як ви з інтернету відплеваємо. Давайте послухаємо. Thank you.
все скажу. Мене звати Жуця Віталій. Я є старший системний адміністратор. Працюю для великої британської хостингової компанії Peter Group і адмініструю проект WebS.net. Проект займається продажем віртуальних серверів для кінцевих користувачів. Це є клауд, клауд хостинг, так працює. І тема моєї доповіді якраз про Puppet. Puppet лялечка, якщо з англійської перекласти. Puppet Master, тобто той, хто управляє типу, тим ляльковим податком, тою лялькою. І ситуація така, коли я обслуговую парк приблизно зі 700 машин, їх можна розділити на групи, групи є однотипні, то адмініструвати такий парк машин є надто дорого по часу, коли потрібно робити конфігурацію, або коли потрібно додати до цього парку ще наступних 100 машин, їх потрібно всі проінсталити, поставити специфічне програмне забезпечення на них. Це досить... Скажу так чесно, що створити, тобто сконфігурувати клауд займає десь 24 години, повна конфігурація. Після, ми так, трьох-чотирьох спроб і того, що мені не було комфортно по моєму часу займатися такою конфігурацією, я почав пошукати системи автоматизованого деплойменту, щоб скоротити свій час. Оскільки всі клауди є однотипні, програми забезпечення, яке встановлюється, є однотипне, можна цей процес автоматизувати. Тобто ручна автоматизація цього процесу, ну, скажу, два такі варіанти, можливо, комусь буде приклад. Якщо ви, наприклад, маєте 6 серверів, вам потрібно 6 серверів одночасно сконфігурувати, одночасно виконати на них одні й ті самі команди. Ну, наприклад, сервер, який буде брати там, на них буде побудований поштовий пласт. Тут будь-який системний адміністратор, який це робив, це раз, другий раз, третій раз, знає вже, має задокументований цей процес, знає попробував, що виходить. Як один з варіантів можна використати кластер SSH. Це штука написана на Python, ну, вже в даний момент часу вона вже на Python, вона була написана приліт, і дозволяла відкрити до одному екрані комп'ютера до 256 консолей. Тобто можна було вводити команду, одну команду виконувати на 256 машин. Ну, як ви самі розумієте, на одному екрані навіть там 15, 17, 22 дюйми розмістити там більше 8 консолів, це вже ну, не бачить, що де відбувається. Навіть якщо процес добре відладжений, все одно некомфортно. Можна робити в циклі. Можна проходити через всі хости, також використовуючи SSH з ключами, написати башівський скрипт і пройтися по ньому по всіх машинах в циклі, виконати набір певних команд і все це зробиться. Але будь-які оці методи, що кластер SSH, що написати якийсь скрипт, вимагають контролю за тим, що ти маєш подивитися, як воно все відбувається. І заміною того всього я для себе особисто знайшов Puppet. Puppet – це річ, розроблена в 2006 році, я вже не пам'ятаю, Лю Кейнс. Я так розумію, що це був якийсь японець, тому що вона була розроблена на Рабі. Рабі, ви знаєте, все пішло з Японії. Сервер і клієнт-сервер на програму, яка дозволила автоматизувати деплоймент різного програмного забезпечення на одночасно на великій кількості машин, фізичних серверів. Тут я сьогодні був на доповідь, як почув, що для людей є досить велика проблема перевести там Windows на Linux, велику кількість віртуальних, ну не віртуальних машин, машин, тому що треба взяти там трьох студентів, посадити на суботу, неділю в аудиторії і буде казка на понеділок. Ну, щоб таких речей не робити, можна один раз зробити заготовку в купіті, створити ISO імідж, який буде мати преінсталений оцей Puppet, агент. І один раз, після того, як система встановиться, запустити Puppet агент, який отримує від сервера всю необхідну конфігурацію.
Папин, чим він унікальний? Він є крос-платформою. Тільки він написав на руки, він підтримується клас крос-платформість. І йому немає різниці, на якому дистрибутиві Linux запрацювати. Чи це є Ubuntu, чи це є CentOS, чи це є, не знаю, там, Red Hat якийсь спеціалізований. Наприклад, досить, як на мене, така проста задача. У вас є велика кількість машин. На них потрібно створити користувачів. 10 машин на 100, 10 користувачів на 100 машин. Всі вам це передає час. Написати скрипт. Написати скрипт, ніби не пояс. Саша, це хочу ходити з тобою. Для мене це займає 3 хвилини. Тобто я буду, маючи великий досвід в адмініструванні, перебрав дуже хорошу практику. Всі ви знаєте, що в Юніксі до 1000-го UIDа, UID ID, є зарезервовані для системних програм, служб, демо і все таке решта. Після 1000-го там FreeBSD, FreeBSD Explorer User, воно зразу створює першого 1000, наступний буде 1000. Так само ви берете собі заправку. Ви створюєте конфігураційний файл, який буде виглядати наступним десктоп. Як Степан казав, програмування тут не фігурні кружки котів. Тобто структура того конфігураційного файлу буде наступна. Перше – username. Як користувач буде в системі. Наступне – комент. Кожен користувач коментується в системі. Далі – дуже важлива річ. Якраз цей ID. Далі паспорт. Паспорт дуже важливий нюанс. Якщо ви використовуєте SSH з ключами, і ви хочете для якогось юзера на віддаленій системі посилати паспорт, ви його в консолі будете сетити в явному випадку. Ви його передаєте, тобто в консолі, а навіть якщо ви напишете скрипт, то скрипт звичайно не видалите за собою, пароль буде в явному випадку. Папет дуже використовує хитру річ. Йому потрібно за допомогою якихось там програм, наприклад, там MD5 хеш, здається, яка генерує з фрази пароль, йому записуєте туди якраз цей MD5 хеш, ви знаєте одній єдиний той пароль, або ви дали користувачу, згенерували для нього MD5 і вписали його в конфігураційний файл. Його назад відшифрувати насправді досить тяжко, там перебрати декілька гігабайт ключів, не дуже кому захочеться. Ви також можете додати опцію, що ключ користувач має входити в якусь групу. Ви дописуєте групу. Ви можете додати його ж SSH key. Відповідно, пам'ятаю, він тримається на себе. То ви створите там конфігурацію з описом юзера. Кожному там юзері наступному буде присвоїтися там тисячний, там буде наступний 1001, 1002. І коли ви використовуєте вище тисячного, ви маєте 100% впевнений, що на будь-якій операційній системі, які у вас є там в тому великому парку, вони будуть вільні, тому що всі служби, там MySQL, вони всі ставляться до тисячного. Це розраховано тільки вільність. Суть самого пупета. Я сказав, що він є клієнт серверний. Оті всі конфігурації, вони всі зберігаються на сервері. Але весь нюанс в тому, що Puppet працює в двох режимах, що він може відправляти команди з сервера, якщо він має описаний лист, тих список тих IP-серверів, IP-адреса серверів, на які потрібно розіслати певні правила, які потрібно там зробити. Або до нього можуть звертатися клієнти. Він для них може не мати, тобто сервер може не мати, не містити цього сервера, який звертається до нього в машині користувача в своєму списку. І він для нього задеплоїть дефолт
Тобто ми в сервері також описуємо, що там по замовченню створили. І коли клієнт звертається до сервера, він отримує, каже, сервер приймає, каже, для тебе тут нічого немає, але ти маєш перед тобою фултовий такий ось заінсталити сервер. Чи ви не переживали всі дані, які передаються між сервером і клієнтом, є зашифровані за цим ключем? Якщо ви в перший раз запускаєте під сервер, коли ви запускаєте перший раз SSL клієнт, то папет клієнт, він теж згенеровує ключі. Є потрібно їх зв'язати. Ви можете купити, якщо ви впевнені в своїй інфраструктурі, що ви будете використовувати доступу, наприклад, зовні до купи, там більше ніхто не має, ви можете сказати йому, що accept all. Він прийме всі запити від всіх і підтвердить всі ключі автоматично. В іншому випадку ви можете по ручками кожен переглядати кожен ключик, чи він співпадає з власним, чи він співпадає з IP, і додати його відповідно в базу. Дуже цікава річ. Крім того, Степан вже тут згадував про зони, що тут можна, що там IP-адреси, мережі можна розділювати по зонам. Папет також розділяє хости по зонам. Ви можете його розділити хости тематично. У нас, наприклад, велика група хостів — це приблизно десь 400 з лишніх хостів гіпервізори. Це машини, які надають в клауд CPU і RAM. Тобто вони всі мають специфічну конфігурацію, яка відрізняється там реально насправді тільки IP-адресу в системі. І щоб не описувати в купі кожного окремого 400 серверів, я пишу, що це в мене рукор. ХВ, розпізнавати їх за відповідним хостнейм і за відповідною маскою мережі. Це я знаю, це апріорі, тобто воно розділено. І всі, хто приходять до PuppetMaster, він їх аналізує, що це ХВ, він відправляє специфічну конфігурацію. Тобто ця річ дозволяє погрупувати, виділити з групи окремі. Навіть, можливо, навпаки, видалити програми, які стоять, або заборонити встановлення тих програм. Навіть якщо користувач на тому сервері поставить якесь своє програмне забезпечення, або подивиться, що по його інструкціях того програмного забезпечення нема, він його автоматично видалить, тому що цього нема в конфігурації. Чим ще супер-пупер? Тим, коли у вас був великий парк, ви його сконфігурували, ви можете для кожного сервісу тримати конфігураційні файли,